Хештег «Марафон Speak Up Ukraine» – таку назву має спільний проект патрульних поліцейських, громадських активістів та влади. Це акція, мета якої – привернути увагу до теми безпеки дітей на дорозі. Флешмоб проходить по всій Україні і долучитися може будь-який навчальний заклад. У Слов'янську теж є школи, які не залишились осторонь. Одна з таких – школа номер 5. Команда з учнів, вчителів та дітей мають провести акції, які привернуть увагу до безпеки на дорозі. Команда складається з двох батьків, двох вчителів, дві дитини молодшого віку, дві середнього, дві старшого. І перший етап був для дітей перших четвертих класів. Ми також тут на площі проводили, малювали крейдою. Другий етап – треба було знайти проблему, яка є в нашому місті, і якось допомогти її вирішити. Проблема, що стосується безпеки дорожнього руху. Наразі учасники марафону виконують вже третє завдання. На центральній площі команди учнів повторювали правила дорожнього руху та навчали інших. Це був флешмоб для того, щоб об'яснити, напомнити кому-то об'яснити людям, що про право дорожнього движення, щоб не забували, не робили помех на дорогах. Ну, в общем, все робимо для міста, грубо говоря. Нужно на дорозі носити світлоотражающую одежду, щоб водитель, особенно в темное время суток, смог тебя заметить и чтобы не было никаких дорожно-транспортных происшествий. Перехожим роздавали листівки, які нагадували про важливість світловідбиваючих елементів у пішохода у темний час доби. Ось такі листівки ми роздали людям. Тут є метраж і колір одягу, можна побачити, де вас буде видно. В чорному ви взагалі невидимий. І якщо у вас є світловідбиваючий елемент, то це аж 130 метрів. І тут є QR-код, за допомогою Viber, там є сканер. Просканувати, і можна буде подивитися, відкрити ролик, який так має таку назву «Будь яскравий, будь живим», знаходиться на нашому YouTube-каналі нашої школи. Окрім того, що учасники марафону розробили відеоролик про безпеку на дорозі, команда школи номер 5 звернулася до міського голови зі зверненням забезпечити школи міста світловідбиваючими комплектами. Адже багато учнів залишаються у школі після уроків і відвідують гуртки, тому повертаються додому вже в темний час доби. Нещодавно у нас відбулись дві дорожньо-транспортні пригоди. Люди постраждали, тому що були вдягнені в темну пору доби, в темний одяг. І тому ми вирішили привернути увагу людей, розробили листівки, відзняли ролик та написали лист-запит до нашої міської адміністрації для того, щоб допомогли з вирішенням цього питання. Інформацію про всі заходи, які виконують учасники марафону, вони розміщують у соцмережах з відміткою хештег «Марафон Speak Up Ukraine». За результатами серед команд учасників оберуть переможців, і команда навчального закладу може отримати приз – мультимедійний проєктор.